Кількість жертв коронавірусної пандемії в Одеській області перевалила за 5 тисяч. 28 людей померли за останню добу. Навіть на тлі загального спаду поширення хвороби в країні Одещина утримується в трійці лідерів. Протягом 21 листопада 451 особа дізналася про інфікування на COVID-19. Всього з початку пандемії на коронавірус перехворіли 224 122 жителі області. 172 200 людей видужали, зокрема 677 за останню добу. Також під час засідання міського оперативного штабу стало відомо, що проблема з киснем в одеських лікарнях на сьогодні вже не є критичною. Ми маємо в лікарнях, в кріоциліндрах майже 13 тонн кисню, в резерві ще 7 тонн кисню. Впродовж дня чекаємо на машину від припортового заводу, та вже приїхала машина від Лінди, майже 19-20 тонн кисню. Кисневі станції. Зараз в закладах охорони здоров'я розміщено 7 кисневих станцій, які загалом виробляють майже 8 тонн кисню на добу. Водночас відзначу, що в контексті поступового вщухання чергової хвилі коронавірусу рівень споживання кисню хворими теж відчутно впав майже вдвічі. Тож йдеться швидше про покращення епідситуації в цілому, а не про вирішення проблеми. У довгостроковій перспективі керівництво мерії розглядає варіанти з побудовою кисневого заводу.